Відсьогодні в системі органів прокуратури розпочинаються якісні зміни. За законом, який ухвалили ще рік тому, певні функції генерального прокурора та регіональних і місцевих керівників візьмуть на себе новостворені органи прокурорського самоврядування, до яких входитимуть рядові працівники прокуратури. Як формуватимуть склад нових органів, знають мої колеги. Чи не вперше за історію роботи прокуратури її працівники демократично таємним голосуванням вибирають делегатів для призначення новостворених органів – Ради прокурорів та Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Саме ці структури візьмуть на себе частину адміністративних та кадрові функції керівництва прокуратури. Зокрема, Рада рекомендуватиме, кого призначати або звільняти з адміністративних посад у прокуратурі, а комісія призначатиме рядових прокурорів, розглядатиме скарги проти працівників прокуратури і матиме право притягати їх до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення. Раніше такі питання належали виключно до компетенції обласного прокурора чи керівників місцевих органів прокуратури. Відсьогодні вступили в законну силу норми нового закону України про прокуратуру, якими передбачено органи прокурорського самоврядування. Це, напевно, один із приємних моментів в нашій роботі, тому що це ще додаткові гарантії незалежності прокурора в своїй роботі, які гарантують фактично особливий порядок призначення прокурора на посаду, звільнення прокурора з посади, а також притягнення до дисциплінарної відповідальності. Все, що залишається генеральному прокуророві та керівникам на місцях після 15 квітня, це або погоджуватися з рішеннями обох органів самоврядування, або ні. У будь-якому разі вирішувати долю своїх підлеглих самостійно вони уже не зможуть. Я вважаю, що це позитивні нововведення будуть в нашій діяльності, оскільки працівники прокуратури будуть більш захищені, будуть мати право особисто брати участь, які будуть обрані до Ради прокуратури або до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії у справах в організаційних питаннях прокуратури, оскільки членами кваліфікаційно-дисциплінарної комісії чи Ради прокурорів можуть бути виключно рядові працівники прокуратури. Працівники, які займають адміністративні посади, тобто керівники, не можуть бути учасниками цих органів. Тобто це буде саме складатись цей орган з рядових працівників. Ми з вами повинні обрати делегатів на всеукраїнську конференцію прокурорів, яка в свою чергу буде обирати відповідно членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії та Ради прокурорів. 5 з 11 членів цієї комісії вибиратимуть з числа рядових прокурорів – делегати зі всіх регіональних та місцевих прокуратур України. Сьогодні шляхом голосування таких делегатів визначили на Тернопільщині. 3 представників обрали з обласної прокуратури, 8 – з числа усіх місцевих органів прокуратури краю. Недолік цієї реформи полягає в тому, що склад обох цих органів обирають прокурори старої, ще не оновленої системи.